Ей, бобри, з вами Гусь, і сьогодні я буду грати тільки трек-кліком. Пехатись, строїтись і навіть закупатися. Ну, погнали. Погнали, спочатку зіграємо MLG Rush, щоб розігрітися. Опа. Я не знаю, звісно, як я буду строїтися. Звісно, попробую, там, не знаю, струйки там якісь построїтися. Але, мабуть, не вийде. Бо, во що я можу. А, ну, мене скинули. А, ну, він геній. О, я його скину, як я його скину. Ай, не засейвався я. Блін, давай швидше, мені треба ще каточку в бедвар собі грати. Ой. Що происходит? Ні! Капець. Опа. Все, ліжко сюди. Так, я виграв, погнали в бедвар. Так, карточка в бедвар, зараз попробую простроїтись, не знаю, з строїтельством якимось, наверное, впаду, ну, попробувати треба, погнали, опа. Оп. О, гад, я все, дальше боюсь, не хочу, жити хочу, побіжу, лучше зараз закуплюся. Ой, як капець, ви б знали, як странно. Так, ліжко зараз застрою, побистру, у мене це розовий. Не зламав. А, він що, впав? Я зараз попробую от бриджем по діагоналі построїти трохи. Ось тут, а от. В принципі, тут можна. Ну, в принципі, нормально. Стоп. А, в нього шерсть, нормально. Я думаю, в нього там якісь... щось жорстке. Ні, ну, звісно, не за бриджем по діагоналі, з рекліком класно строїться. Йо-моє, ти де бронь взяв, братан? Як я його скину, в нього була броня і меч, капець. Драклік це віч. О, він драбину купив собі. Ну, ладно, братан, дякую. Мені пригодилось, в принципі. Чи серйозно, всю катку тако сидів і бронь тут ждав? Ну, він, звісно, геній. Чесно, я не думаю, що я тут катку виграю. Тут так репко якісь професіональні ігроки грають. Ну, не такі, звісно, як якісь ще на бову. Ну, я думаю, тут якісь професіональніші, ніж на Мейнлейзі, там, в тому самому Чмайні. Бо мене тут не збанять за КПС, бо КПС в мене такий. Зараз. Коротше, 50 доходило до 50, але щось зараз не вийшло. Так, братан, давай, нападай на мене. О, реально послухав мене. Ой, у нього урон больний. О, ё-моё! А як? Як жити? Треба буде ресурс пак поміняти, у мене з цим крапком ФПС в шоці. Ну, просто в мене завжди ФПС в шоці, но зараз іменно той случай, коли прям в шоці. Так, окей, я знову біля бази білого, надіюсь, у нього там не якийсь обсидіан. Хоча, він вспіє обсидіан взяти, купити, я що геній? А, ну він прокачаний, що мені робити? Чесно, блоки можуть пропасти, я впаду і все. Все, надеюсь, мені повезе. Єее, бой! Де? Ай, йо-моё! Можна зараз меча купити. Або я зараз піду, алмази візьму і собі прокачаю меч. І буде чітко. Єп. Найс. В смысле? Ладно, ще 10 секунд пожду, поки мені там ще один алмазик накапає, я піду не до себе на базу, а до розвого, тому що в мене там крапку... Ну, коротше, ви поняли. Все. Єс. Ну... Да. О, я ж не впав. Блін, нічого не бачу, прийшов, що екран в мене тупо весь закритий тим, на що я знімаю, блін. Як говориться... Hello, Moto. Білий день. А білий на базі в себе сидить. Ну, сидь. Опа. Ой-ой-ой. Та ну! Ти що, здівайся? Та як так? Що за таймінг? О, до мене червоний строїться. Ні-ні-ні, не надо. О, він що, впав? Зараз його ще зламаю, що кайф буде. Блін.
Ё-моё, у него мачек мэна. Ой-ой-ой, сюда. Давай, мази. Ой-ой-ой. Валим. В смысле? Нет! Нет! Не надо! Да ну вы что, издеваетесь? Ой, капец. Короче, я так записав, що там не видно КПС, ФПС, так що дивіться слідуючу катку. Короче, за слідуючу катку в ти мене трохи сконекнув. От. Зараз попробую построїтись. Так, 16 блоків. Ух, надіюсь, хоч би блок поставити. Ой-ой-ой. Лай-лай. Так, я так беремо блоки зараз. Верхом строїти. Ладно. Блоки кінч... Бро, хватить. У мене все равно нема блоків. Що? Давай. Прев'юшка обманчива. Я вам отвечаю. Що він так засав? О, нічого себе. Так, брат. Так, до мене вроді не строїться. Класа шапка, брат. Іди сюди. Ливну. Ой, конечно. Да. Ой, як наводитись? Так, окей. Треба вже бронь купити, а то білий мене крапко сильно больно б'є. Стоп. Ай, мене синій зламав, блін. Стоп, а де білий ре? Ні, ну ладно, в принципі, мені то норм. Пошукав своє ліжко. І вже злякався. Дракліком строїтись це... І грати трекліком це, звісно, прикольно, але страшно дуже. Блін, синій ізумруд лутає. Ну ладно, хай біжить лутає, я йду йому ліжко залутаю. А, білий лівнув. Ой, я йому ліжко не зламав. Я ні. Ну що, зламав. Все, давай, синій, пока. Іди сюди, братан. Ой. Що ти робиш, брат? Ладно, синій мені не брат. Єма, я везучий. Це того, що я грун. Фіга собі в нього рясі. Ну, думаю, ви знаєте, що це значить. Купляємо все. І... Де там? Та, блін. Ого. Invisible. Jump. І... 9 алмазів в нього. Йопа-йо. Я в шоці. Опа-на. Це що з гамом став? Йо! Взлетів. А, в нього ліжка немає. Слухай, брат, да ми брати. Ладно, я думав, буде катка якась крутіша. Ну, погнали слідчу катку. Короче, я не знаю, як я так записував, но я знову не записав КПС і ФПС. Ай, капец. Окей, погнали всі цю катку. Окей, третя катка, якби. Понятно, я цю катку вже не виграю. Я блоки викину. Ой, так страхово строїться, не знаю, мене як не відлагає, коли я строюсь. Це, звісно, люто. От тут я жорсткий, звісно. Блін, 8 блоків висталось, капец. От. Ой-ой-ой, мене ж лагає. Ой-ой-ой. Ну, брат, що ти робиш? Чого він не уталкувався ще? Ну, я його вбив, він ще ледве-ледве від'їхав. Ладно. Що відбувається? Я там не буду стати. Опа! Капец, що так... Да що происходить зі мною, ё-моё? Це капец. Як пехатись, він капец мене вталкує, а як так, то він якийсь... Да що це? Ви... В смысле? Як я так вталкую сильно, ё-моё?
З ним пехатись нереально. Він крапку сильно вталкує. Паутина? Її застирати можна? Да, йомою. Ні, це якийсь професіональний ігрок, бо в нього є ця штука. Коротше, я помилився. Це вказалось на Хеллоуін такий подгон. Може, в нього низькоглазий скін? Просто строїти з ним і... Хпець, що за читерська паутина? Лютий його бріж. Зараз впадуш. Ой-ой-ой, мене лагало. Ні, ну подяй, якщо тако строїться все, то я маю ловити таймінг. Ну, звісно, це просто... Да що це? Я ще не впав знову. Нічого я погано. О боже, я розвернувся, в мене так лагало, що... Да... Що це роб... Да блін, да що вони всі таку паутину вставляють? Я поняв, треба жовтого слити, бо він якийсь крапково крутой. Зараз ще купить собі там всього подаряд. Блін, і що, як бути? Короче. Вот так. Десь там, наверное. О, червоний, здорово. Все, я біжу, короче, до червоного на базу. Щоб жизнь Маліни не казалась. Ну, серйозно, жовтий невидимість купив. Ну, капець. Ой, катка, конечно. Білий, що за десант, я не поняв. Здорово. Да блін, то що так фаерболи відкидають сильно? Що таке? Ні! О-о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 -
Синій! Що мені робити? Жовтий у Февел Масті! Я цю картку не виграю, це смерть. Білого не вб'ю зараз. Кропко сильний. У нього якби пуха пер... О, Боже! Що я так злякався сильно? Ой, нащо я цей челендж собі дрекліком поставив? Що такий прицел неудобний? Не для цього. Де цей білий? Ой-ой. А, він здох? Як так? Він що, впав? Так, синій є. О, жовтого нема. Все, мені повезло. Все, це все. Це побіда, в принципі, я думаю. Так. Ні-ні-ні, синій, не треба собі алмазку купляти. Салам, пополам. Сюда. Опа-на нафиг! Ё-моё, братан, ты что, дурной? Блоки! Ладно, пофиг на него, иду я ломать ему лишку. Опа-на, алмазики лутаи, нормально. Скільки можна вже? Алло, ти і так алмазник. Куди тобі ще? О май гад. Йо-мо-йо, в нього що, алмазний меч чи що? В нього меч алмазний, да? Не знаю. Ну ладно, йду йому ліжку зламаю. От-от. Все, сюди. Ну ладно, головне його перехватити і вбити. Ну або скинути хоч би. Буде добре. Ну, бо він, надіюсь, сам впаде. Це буде класно. Предсказав, що... Ууу, 9 кілів. Хорошо. Ладно. Думаю, на цьому можна вже закінчити, а то... Все-таки я вже не можу так грати. Всім пока, з вами був... Гусь. Підписуйтесь на канал. І...